Всі про нього чули, а от на ділі перевірити ніяк не вдається. Суд присяжних, немов стара пісня про головне. Проте уряд не здається, все ж таки намагається перетворити плани на реальність. З цією метою вже напрацьовано два законопроекти. Роботу над ними закінчили ще рік тому, але весь час вони припадали пилом. Тож, чи є в Україні шанс побачити, як працює інструмент народовладдя? Дивіться далі в сюжеті. Потреба величезна. Суспільство хоче справедливості і, в першу чергу, в судовій системі. Ця фраза зірвана з вуст кожного українця. Проблеми судочинства тривожать всіх, від пересічних громадян до політиків. Запорукою справедливих вироків в Україні може стати суд присяжних. Плани його впровадження озвучує президент. Сталося це під час форуму «Україна-30. Розвиток правосуддя». Ми запроваджуємо в країні народовладдя. Одним з його інструментів є суд присяжних. Наразі готові вже два законопроекти, що дадуть старт його роботі. Законопроекти розроблялися у Центрі громадянських свобод, потім допрацьовувались в Мін'юсті. Фінальну крапку в них поставили ще рік тому, але весь цей час вони без діла блукали урядовими коридорами. В січні 2020 року вони були внесено в Верховну Раду, але потім уряд пішов у відставку, і за процедурою потрібно було відкликати всі законопроекти, які були внесені саме цим урядом. Потім вони поверталися, ну ось. Зараз ми бачимо другу серію. В ідеалі суд присяжних має виглядати таким чином. Суддя та 7 незалежних присяжних працюють, не дивлячись одне на одного. Від людей вердикт, від судді вирок. Люди обиратимуться випадково зі списку Державного реєстру виборців. Їм надсилатимуть судову повістку, залишаючи право на своє, так або ні. Залучатимуть присяжних виключно в ті справи, в яких підозрюваному загрожуватиме більше 10 років. Правоохоронцям та високопосадовцям місця серед них не буде. В цій роботі юридична освіта ні до чого. Достатньо здорового глузду. Я погодився. І не суттєво, про який рівень злочину там йдеться. Просто це, от, скажімо так, побажання нести відповідальність. Я думаю, що повинні вирішувати судьбу, там, наприклад, якоїсь людини, не тільки одна людина, а цілий колектив, який може сказати різні думки і по-різному вирішити це питання. Тому що одна людина може звернути тільки на одну сторону правди. Зараз же в Україні працює класична система народних засідателів. Два волонтери, найчастіше це колишні правоохоронці, домовляються з суддею. Тому істини в їхньому спільному, обвинувачувальному чи виправдовувальному рішенні не знайти. В діючій системі присяжені фактично підкоряються професійному судді. Це не працює як інструмент справедливості. Історія пам'ятає гучні вироки за участю суду присяжних. Одна з них – справа Бейліса. Царська юстиція сфабрикувала справу проти київського міщанина Менахема Бейліса. Його звинуватили в ритуальному вбивстві хлопчика. Цей наклеп мав одну мету – загальмувати проведення демократичних реформ в Україні. Тоді, в 1913 році, підозрюваного виправдали саме завдяки суду присяжних. Тож експерт переконує, така модель роботи суду – це справедливість в класичному форматі. Тому в успіху нової реформи і не сумнівається. Вікторія Прокопчук, Олег Стойчик. Новини «Правда» тут.